Дякую всім, це наша велика спільна перемога. Дякую всім, що голосували за мене. Найбільше дякую Дімі і своїй наставниці, яка вчила мене тут робити те, що я показував на X-Factor. Я всіх дуже сильно люблю і чекайте моїх пісень, чекайте того, чим я буду займатися після X-Factor. Я думаю, я вас буду дивувати ще не один раз. Всіх люблю. Ура!